Live Studio День повертається до роботи наживо. Маємо ще один блок на сьогодні. І поговоримо зараз про те, що «Укрзалізниця» повертає п'ятиденку для всіх працівників. З 15 квітня «Укрзалізниця» повертає всіх своїх працівників на п'ятиденний робочий графік. Про це у Facebook повідомив виконувач обов'язків голови правління Іван Юрик. З 1 квітня працівникам «Укрзалізниці» повинні також відновити соціальні виплати, які відклали через коронакризу. Тоді ж обіцяють збільшити на 25% денні витрати на відрядження по Україні. От таку маємо інформацію. Цю ситуацію, цю новину нам наразі прокоментує журналіст, народний депутат України 8-го скликання Сергій Лещенко. Пане Сергію, вітаємо вас. Я вас теж вітаю, доброго дня. Тож знаємо, що ви, власне, входите до наглядової ради «Укрзалізниці», тому можемо почути вашу профільну думку. Скажіть, будь ласка, по-перше, як взагалі до цього працювала «Укрзалізниця»? Адже от новину про те, що на п'ятиденку повертаються співробітники, ми побачили, а про те, що її скасовували, я особисто не бачив. Тож як у цей час працювала «Укрзалізниця»? Ну, «Укрзалізниця», на жаль, перебуває однією з тих галузей, яка в першу чергу потрапає від кризи, тому що у нас минулого року відбувся повний локдаун на декілька місяців, коли всі пасажирські перевезення були заборонені в країні, а це призвело до серйозних матеріальних втрат компанії. Плюс у нас економічний занепад був минулого року, економічна стагнація, падіння ВВП на мінус 4%, і «Укрзалізниця» теж на собі це відчула. Плюс у нас урожай був не такий, як очікувався, тому по вантажним перевезенням теж був удар минулого року завданий. Тому економічні показники були майже мінус 12 мільярдів гривень, це збитки по 2020 року. Зараз ситуація виправляється, і ви знаєте, що в нас відбулася зміна керівництва компанії минулого місяця. І людину, яку ми ж наглядовою радою обирали, на жаль, були змушені зняти з посади з силу різних причин, в тому числі деякі кроки на зустріч олігархам, скажімо, з його боку були недостатньо виправдані в інтересах компанії. Тому ми на сьогоднішній день поступово, я сподіваюся, нормалізуємо ситуацію, і ті фінансово-промислові групи, які використовують «Укрзалізницю» для перевезення тієї самої залізної руди, я багато разів про це розповідав, вони возять її за дуже низьким тарифом. От новий менеджмент змусить таку державу ухвалити потрібні «Укрзалізниці» рішення. Бо сама «Укрзалізниця» ці рішення не ухвалює, це рішення ухвалює Міністерство за погодженням з іншими, Міністерство інфраструктури за погодженням з іншими урядовими структурами. От підвищувати тариф на перевезення залізної руди треба. І це додатковий ресурс для компанії, який потім піде і в оновлення вагонів, і в зарплати працівникам, і в контроль над якістю перевезень і так далі. Тому ми, власне кажучи, в такій от непростій ситуації, але потроху починаємо вирулювати. Пане Сергію, а чи можемо ми зазначити взагалі про співвідношення от прибутку «Укрзалізниці», так, від пасажирських перевезень і від вантажу перевезень? Ну, прибутку немає, на жаль, жодних від пасажирських перевезень. Це є напрямок, який є для «Укрзалізниці» при всій, якби, при всьому суму, але я маю казати правду, сум полягає в тому, що це є тотально збиткове. Це фактично як благодійність з боку «Укрзалізниці» перевезення пасажирів, тому що квиток не покриває і половини собівартості від перевезення зачастую. Звичайно, там, якщо перший клас Інтерсіті або вагони СВ, то це може бути, але питома вага, тобто найбільше, звичайно, це більш такі масові перевезення, вони дешевші за ціною, вони не покривають собівартості перевезення. Це не дивно, тому що у всьому світі пасажирські перевезення є збитковими, вони, ці збитки покриваються державою. В Україні цього немає і ніколи ще не було, але це абсурд, бо навіть в Німеччині це покривається державою. Німецька держава покриває збитки, при тому, що квитки дуже дорогі в Німеччині на залізницю. В Україні квитки є дорогими для українців, але не такими дорогими, як в Німеччині. Це одно збитковими, але держава цього не покриває. Плюс ми маємо величезні ще несправедливі зобов'язання, як я казав, це, наприклад, тарифи на перевезення вантажів, які є несправедливими. Тобто
«Укрзалізниця» отримує мінус від перевезення великої кількості вантажів, наприклад, для олігарха Ріната Ахметова та інших, які експортують залізну руду, привозячи її зі своїх родовищ в порти, а потім з портів її розвозячи по всьому світу на світові ринки. Несправедливість в тому, що «Укрзалізниця» платить великий тариф. Податкове навантаження – це податок на землю в місцеві громади. 3,5-4 мільярда щороку ми втрачаємо, при тому, що це податок в місцевий бюджет, земельний податок, він платиться за колію, яка йде по селу, яка йде по місту, яка не може бути використана, скажімо, містом або селом з іншою потребою. А ми змушені цей податок платити, гроші з компанії виводяться, і в цих умовах ще мати соціальне навантаження – це дуже складно, але принаймні поки що нам все вдається робити. Плюс величезні борги, які лишилися з часів Януковича, коли під проведення Євро-2012 бралися в російських переважно банках під космічні відсотки, двозначні в доларах кредити. І коли зараз кажуть, що от раніше при Януковичі там в «Укрзалізниці» щось було, то це треба казати правду, що це було за рахунок кредитів, які бралися в російських банках під двозначні доларові відсотки. Це важливо розуміти, і звідки була це благополуччя. Зараз брати далі в борг ми не можемо, бо ми досягаємо певних показників критичного боргового навантаження. Тому, от, скажімо, зараз найскладніша фактична ситуація для «Укрзалізниці» в силу об'єктивних причин. А ви зазначили про систему у Німеччині, так, і про ціни у Німеччині. І от тут хочеться поставити таке питання. Наскільки я знаю, Deutsche Bahn у Німеччині є не єдиним перевізником, який використовує залізничні шляхи. Скажіть, на вашу думку, чи правильно це, що є декілька перевізників, і чи можлива така ситуація в Україні, наприклад, що будемо мати не тільки «Укрзалізницю», а ще якусь установу? Організацію. Ну, у нас вже їздить багато приватних вантажних вагонів, а пасажирські вагони державні, тому що ніхто не погодиться з приватних возити за таким тарифом, адже він є збитковим. Тому, якщо є готовність, завжди раді, але ніхто на себе цей тягар брати не захоче, тому що, повторюся, квиток, вартість квитка регулюється державою, і приватний перевізник пасажирів, якщо він колись в мрії, в теорії з'явиться, він буде змушений возити за тим самим тарифом, який возить і «Укрзалізниця», але це буде просто тотальний мінус для нього. А вантажні перевезення, вже багато приватних вагонів, і започатковується експеримент по приватним локомотивам. Це один з наших зобов'язань перед європейськими структурами в частині анбандлінгу, тобто розподілу і допуску приватної тяги на колії «Укрзалізниці». Пане Сергію, чи можна уточнити, а у скільки разів має бути збільшена вартість квитка, а пасажирського я маю на увазі, так, щоб вона була не збиткова? Ну, дивіться, там же є різна вартість купейного, плоскартного, в залежності від класів вагонів. Загальний розрахунок такий, що там в середньому тариф покриває десь 40%. Ну, давайте так казати, в 2,5 рази це в середньому. Може бути в інших класах вагонів там більше, в інших класах менше, але ну так от навскидку десь 2,5 рази, щоб виходити хоча б в нуль. І ще декілька питань. От саме щодо робітників «Укрзалізниці», яких наразі повернуло на п'ятиденку. А як взагалі вони пережили час пандемії, час локдауну? Чи правильно розумію, що робітники не працювали, вони були вдома? Чи як взагалі відбувалося? Ні, була 4-денна робочий тиждень, і навіть в центральному офісі «Укрзалізниці» був 4-денний робочий тиждень. Тобто понеділок був вихідний для більшої кількості працівників. Але в 4-денному режимі працювали, звичайно ж. І ще таке буде питання, так як ми вже поговорили про Європу, так? Анонсували нещодавно в Україні запуск нової залізниці, швидкісного сполучення, як його називають, так, яке має бути на євроколії, на євростандарті, і там такі наполеонівські плани з'єднати і Одесу, і Київ, і Львів, і Держкордон. Пане Сергію, на вашу думку, наскільки це взагалі реально в наших умовах? Адже деякі експерти кажуть, що це дуже складний проєкт, і за 5 років його ніяк не побудують. Ну, я скажу, що якщо не пробувати, нічого не вийде, але я погоджуюсь з тим, що це величезні затрати, і це треба будувати нову колію. Той самий напрямок Київ-Одеса, ви знаєте, що немає
прямого маршруту в нас залізничного. Треба пояснити так. Багато речей, люди не розуміють. У нас українська залізниця – це уламок радянської залізниці. А радянська залізниця в першу чергу була побудована для обслуговування промислових потреб Радянської імперії. І тому в нас не вийшло, наприклад, з радянських часів немає прямої колії Київ-Одеса. Є Київ-Вінниця-Одеса, тому що потяг іде саме таким образом, і тому він так довго їде навіть в інтерсіті-режимі 7 годин, тому що прямої, як автострада, Київ-Одеса немає. Це значить, що будувати таку повністю нову дорогу, навіть Київ-Одеса, це величезні видатки. При цьому треба розуміти, що цей видаток, він має бути, зрештою, чимось потім компенсований. А хто буде їздити? Будуть їздити пасажири. Відповідно, має бути відповідна вартість квитка достатньо висока на цьому швидкісному потязі. При цьому це буде конкурувати з авіасполученням Київ-Одеса і з автомобільним сполученням Київ-Одеса. Тому вартість квитка теж не може бути захмарною. Тому, я б сказав, плани правильні, амбіції зрозумілі, але я б дуже хотів, щоб ми цей проект реалізували. Але підписано вже навіть в Кореї протокол про наміри на цю тему, що буде Hyundai брати в цьому участь. Якщо це вдасться реалізувати, це буде велике досягнення. При цьому ми маємо всі розуміти, що для цього держава має серйозні гроші теж виділяти Укрзалізниці для того, щоб це все реалізовувати. Щоб пасажирські перевезення покривалися за рахунок бюджету, а не за рахунок інших статей всередині самої Укрзалізниці. І це, зрештою, відбудеться. Ми розділимо компанію на карго, тобто вантажні перевезення, на пасажирські, і тоді пасажирські перевезення не зможуть брати гроші в вантажних перевезеннях, щоб покривати збитки. Тоді бюджету доведеться покривати цей збиток, який генерується от щодня мінусом. Мінус, тому що пасажир їде нижче собі вартості перевезення в пасажирському вагоні. При тому, що ми розуміємо, що нарікання на якість перевезення теж дуже високі. Не всі вагони є достатньо високого класу. В приміському перевезенні більшість вагонів є низького класу, при тому і квитки теж не всі купують. Ну, це має бути рух, знаєте, дорога з двостороннім рухом, коли і пасажири теж відповідальність відчувають і платять за квитки, і Укрзалізниця покращує сполучення. Ми сподіваємося, що місцеві громади, об'єднані територіальні громади, будуть теж покривати частину пільговиків, збитків, які формуються за рахунок пільгових перевезень в приміському транспорті. Навіть це ніхто, майже ніхто не хоче робити. Розумієте? Тобто громада отримує гроші від Укрзалізниці за ту колію, яка лежить по селу або по місту, а платити за пільговиків, яких перевозяться в потребу цих міських територіальних громад, ці громади не хочуть. Тобто вважається, що Укрзалізниця має всіх ощасливити, а ніхто не має, скажімо так, стати на місце Укрзалізниці і подумати, що за рахунок чогось компанія теж має існувати. Пане Сергію, останнє питання з приводу теми нової швидкісної дороги. Чи правильно розумію, що для неї треба буде будувати нові залізничні вокзали? Чи ті вокзали, які є, можна буде також використовувати і просто додати на них нову колію? Як це можна уявити взагалі? Ні, ну переважно це має бути повністю нова, построєна на спеціальних опорах, спеціальна нова колія швидкісного характеру. І вокзал, якщо і буде, то він може бути якось там поєднаний зі старим вокзалом. В принципі, це питання швидше технічне. Я думаю, що техніко-економічне обґрунтування окремих вокзалів чи старих вокзалів під нову колію – це питання не сьогоднішньої перспективи. Питання в тому, що взагалом цей проєкт почав реалізовуватися в Україні. От, якщо це почнеться, це в перспективі багатьох років, можливо, виникне нова якість перевезень. Ми маємо бути свідомі і готові до того, що це не питання одного, двох, п'яти років. Це непросто, дуже складно і дуже дорого. І якщо це реалізувати, то це буде великий прорез для України, але при цьому бюджет має витрачати великі гроші кожного року на це. Ну що ж, будемо чекати, будемо відслідковувати розвиток саме такої інфраструктури. Пане Сергію, дякуємо, що доєдналися до нашої студії. Дякую вам. На зв'язку з нами був журналіст, народний депутат України 8-го скликання Сергій Лещенко. Говорили про те, що Укрзалізниця повертає п'ятиденку для всіх своїх працівників. Ну і, власне, про розвиток інфраструктури в Україні також поговорили з цього приводу. Будемо йти далі і поговоримо про те, що українські полярники вирушили у 26-ту антарктичну експедицію. Але перед тим маємо для вас ще декілька новин.
От, наприклад, маємо інформацію, що юні одеські спортсмени завоювали 15 медалей на всеукраїнських змаганнях. А йдеться про вихованців одеської СДЮСШОР Крижинка, які завоювали 15 медалей на 6-му етапі всеукраїнських змагань юних фігуристів, які відбулися у Білій Церкві. Одеські спортсмени завоювали 7 золотих, 4 срібних і 4 бронзові медалі. Змагання проводилися в одиночному катанні серед хлопців та дівчат, починаючи з категорії 2012 і молодь до майстрів спорту України. Тішно бачити, як наші спортсмени одеські отримують нові нагороди, і дуже приємно розуміти, що незважаючи на світову пандемію, незважаючи на те, у якому скрутному становищі опинилася дійсно спортивна спільнота України і не тільки Україна, всього світу, мають можливість отримувати такі нагороди і проводити змагання. Що ж, ми наших одеситів вітаємо. Ну і також є інформація щодо щастя. От така новина. В Україні найдешевше щастя в Європі. В Україні щастя коштує найдешевше серед усіх європейських країн, а саме 11 301 долар на рік. Про це пише видання The Telegraph, посилаючись на дослідження американської компанії Expensivity, яка досліджує персональні фінанси. Компанія розробила показник ціни щастя. Він визначається як точка насичення, сума, за якою ви досягаєте якості життя і за якою гроші вже не можуть зробити вас щасливішими. Ціна щастя розроблена на основі даних Світового банку про купівельну спроможність валюти і вартість життя у різних країнах. От, наприклад, найдешевше щастя коштує у 6799 доларів у Суринамі, а найдорожче на Бермудських островах 143 тисячі доларів. От таку маємо інформацію.